Більшість жителів п'ятиповерхівки по вулиці Хворостянка, 2 живуть в цьому будинку з 1965 року. І всі гуртом озеленювали свій двір. Але вже другий день у людей серце крається. Нестерпно боляче дивитись на дерево біля одного з під'їздів. Цієї весни їх улюблений стрункий каштан вже не зацвіте. Замість пишної крони, що сягала вище будинку, тепер лише обрубок стовбура. Дерево знищили. Ми не знаємо, нам не поінформували. Воно пропало, його вирішили знищити, бо вона в аварійному стані. Ні, приїхали, зробили, нікому нічого. В групі в нашій, в домі Вайбері, така інформація, що ініціювала квартира 44, перший поверх. Євген Донцов говорить, комунальники приїхали зранку, коли більшість людей були на роботі, тож відстояти їх каштан було нікому. В дововому чаті почали писати, що там з деревом роблять. Потім, коли вечором почали розбиратися з цим, одна каже, та я думала, там гілочки підріжуть просто, там, друга ще щось, а вони, бачите, як зробили, вони очарували половину дерева. Каштани не коронуються. Кажуть, що дерево смерті. Ті, що пиляли, да, і кажуть, що ви робите. А в нас всі документи, наше діло таке, нам ось показали документ, їдьте пиляйте, ми і поїхали. Ну, правильно, це робоче. Пані Наталія у відчаї стверджує, сусідка давно хотіла позбутись їх каштана, який був окрасою двору. Все садилося нашими руками. Вона тут, може, літ 10 живе. Яке вона має право рубати дерево? Вона мене просила срубати. Я кажу, Галя, дерево живе. Якби ще куди падати на неї, вона 1300 заплатила гривень за те, що спиляла живе дерево. Люди говорять, до цього каштана усі жителі мали особливу вдячність. Свого часу це дерево спасло життя людині. Забув ключі вдома, спускався з п'ятого поверха на четвертий, він жив на четвертому поверсі. Благодаря гілкам його спружинило, він упав не відкос від дома, а упав на газон. Ще один важливий аргумент, чому не можна було спилювати цей каштан, бо жителі верхніх поверхів потерпатимуть від спеки, адже обезголовлене дерево тепер не даватиме того затінку, який раніше цей каштан щедро дарував людям. Ми живемо над Металуром, нам Тут загазованість. Це загазованість. Ми живемо цим. А отак, нікого не спитавши, ніким не поспілкувавшись, я вважаю, що це самоуправство, і потрібно все-таки розібратися в цьому. Керуючий будинку коментує подію так, нічого зробити не міг. Так, я перевірив, все є. Що я їй можу сказати? А що в акті було написано? Яка причина спиляти? Треба підняти документи. А ви можете? Приїжджала комісія сюди. Сусідка за зібранням спостерігає з вікна своєї прибудови. По вашій ініціативі спиляли оце дерево. А можете сказати, на що? То, що в мене темно в хаті. Я в январі робила ту перевірку, немає видимості. А зараз літо, листя закриває взагалі, я без світу в хату не заходжу. Подождіть, пані Галя. Людей така позиція сусідки ще більше обурює. Їй не видно, так вона ж будку яку широку поставила, це саме. От, пристройка. Так, а що не видно? Крони ж над нею. Не видно. Тьомна в хаті. Десь там скандал устроїла, і вони що то приїхали. Приїхали, ні з кого не попитала людей. Спиляла, і що воно тепер? Дерево, звісно, жалко. У департаменті інфраструктури міста пояснюють, дійсно надали дозвіл на видалення дерева, але на законних підставах. Зокрема, заявниця надала висновок профільної державної установи про неналежне освітлення у її квартирі. Людина звернулася до державної установи, до центру контролю та профілактики хвороб. Їй вони виїхали на місце, провели вимірювання, видали їй висновок цей. Вона до нас звернулася з заявою, прикріпили цей висновок. І ми надали дозвіл управляючій компанії на видалення даного дерева. Тож жителі будинку мають намір детально розібратись, чому так жорстоко обійшлись із здоровим міцним каштаном. Я планую зараз скласти заяву, запит на департамент інфраструктури, отримати від них копію дозвільних документів. Ми це не оставимо. Вони ростуть півсторіччя, ростуть, а тепер отак. Одним махом зробили. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.